Ранок вже почався, дітки. Сіли всі на заняття. Нам пора розпочинати отримувати всім знання. Заняття хоч і звичайне, та вчить багато нас чому. Хай буде воно для вас повчальне, за це подякуємо йому. Вітаю вас, малята, вітаю дорослі. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь давно уже дріма. Яка пора, скажіть? Молодці, зима, правильно. А зараз, дітки, я пропоную вам подивитись у віконечко. А скажіть мені, чи є на вулиці сніжок? Немає. А скажіть, чи є морозець останні дні? Теж нема, не щіпле за щічки. А що ж це відбувається таке? Ану, давайте з вами подумаємо, що за зміни відбуваються в природі і чому. Зверніть увагу, що майже весь сніг уже розтанув, і побігли струмочки, бурульки на дахах будинків весело дзвенять. Небо ясне, сонячне, сонечко високо, світить яскраво і навіть пригріває. Немає вже холодних морозних вітрів, горобці цвірінькають весело, люди будують шпаківні і вішають їх для зустрічі птахів з теплих країв. Гуляти в таку погоду весело і приємно. А скажіть, з чим же пов'язана така зміна погоди? Що ж змінилося? Тому що це, дітки, останні дні зими. Зимонька закінчується, і їй на зустріч приходить правильно весна, нова пора року, весна. Зимонька зустрічає весну. А нам вона каже: я тут була у вас давно, все заглядала у вікно, зустрітись з вами хочу я, бо вже мина пора моя. Щодня мороз ходив з мішком і розсипав усе сніжком. Я на санчатах вас катала, про ковзани не забувала. Та йти від вас прийшла пора. Тож прощавайте, дітвора. Дітки, а давайте згадаємо, якою ж була зимонька? Сніжною, морозною, казковою, холодною, святковою, веселою. Дітки, а ви пам'ятаєте, як звуться сини зими, зимові місяці? Давайте зараз з вами згадаємо. Перший місяць – грудень, другий місяць – січень і третій місяць – лютий, останній місяць, що закінчує зиму. Чи хочете ви, щоб зима скінчилася швидше? Чому? Щоб стало тепло, розтанув сніг, зазеленіла трава, розквітли квіти, прилетіли пташки, змінити одяг. Але ж ми будемо сумувати за такими чудовими розвагами та іграми, в які можна грати лише взимку. Які ж це ігри та розваги? Давайте згадаємо. Лише взимку ми можемо покататися на санчатах, ковзати на лижах або на ковзанах, ліпити сніговика та гратися
у сніжки. А зараз послухайте мудрі приказки про зиму і що вони означають. Про зимову пору є багато цікавих та мудрих народних приказок. Наприклад, одна із них: «Зимою деньок, як комарів носок». Це означає, що взимку день дуже короткий. А інша приказка звучить так: «Хоч лютий лютує, та весну вже чує». Ця приказка відповідає сьогоднішній погоді. Зараз ще триває місяць лютий, але погода вже сонячна, дещо схожа на весняну. А тепер давайте пограємо з вами в гру «Як було раніше і як стало тепер». Раніше сніговий покров був товстий, а тепер сніг осів і став тонкий. Раніше сніг лежав на дахах, а тепер сніг тане, з-під дахів висять бурульки. Раніше дерева та кущі стояли в снігу, а тепер снігу на деревах і кущах немає. Тож давайте будемо прощатися із зимою, бо вже зовсім скоро вона піде від нас. Тож прощавай, зима холодна, сніжна, хоч не була до нас ти дуже зла. Та йде весна, квітуча, гарна, ніжна, а ми усі так хочемо тепла. До побачення, пані зима! Ну ось, малята, наше заняття добігає кінця. Ми з вами добре попрацювали, згадали ознаки зими, місяці зими, подивилися, які зміни відбуваються в природі, тому що вже природа чекає весну. І я вам пропоную готуватися зустрічати весну. І прощаюсь з вами. До нових зустрічей!